Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – створення додатку доповненої реальності за допомогою Vuforia і Unity. Отже, як створити AR-додаток в Unity? В останніх версії Unity вбудована підтримка проєктів віртуальної і доповненої реальності. Тобто, коли через Unity Hub ви хочете створити новий проєкт, у вас може виникнути бажання обрати собі ось такий варіант AR-додатку для того, щоб створити проєкт. У цьому випадку вам потрібно буде налаштувати в Edit Project Setting, налаштувати XR Plugin Manager і обрати для певної платформи обрати ті технології, які підтримуються, власне. Тобто, якщо ви там для Android, наприклад, розробляєте, то ви обираєте платформи, які підтримуються Unity на сьогоднішній день, із списку, під що ви розробляєте. Наприклад, для Oculus Rift розробляєте, отже, ставите галочку Oculus Rift і так далі. Однак ми з вами будемо чинити трошки іншим шляхом ми підемо, тобто, не дивлячись на те, що Unity підтримує на сьогоднішній день дуже багато проєктів, дуже багато платформ. Ось ви бачите на даному слайді перелік цих платформ, серед яких і Microsoft HoloLens, який я називала вам, та й інші проєкти. Ми з вами спробуємо використовувати трошечки іншу платформу, такий набір бібліотек для створення додатків доповненої реальності, досить відомий, який називається Vuforia. Цей проєкт, цей пакет існував досить давно, буквально ще до того, як з'явилися ось ті всі проєкти, які ви бачили у попередньому списку. Продовжує підтримуватись він і на сьогоднішній день, тобто має в собі такий гарний інструментарій для розробки програмного забезпечення для доповненої реальності і, власне, може бути скачаний із сайту компанії. Переваги, скажімо, ті, які перераховані тут на слайді, ви по мірі вивчення цього пакету, ви з ними можете ознайомитись, побачити, що різні типи мішеней підтримуються завдяки вбудованих технологіях в пакеті. І надаються інтерфейси для програмування додатків на різних мовах. Отже, перше, що нам необхідно зробити для того, щоб створювати додатки доповненої реальності, це скачати пакет Vuforia із офіційного сайту. Тобто, за посиланням у презентації ви переходите на сайт компанії Vuforia, у розділ Developer Vuforia, реєструєтесь на сайті і після цього можете скачати собі цей пакет для Unity. Коли ви скачаєте собі ось це, виконаєте Add Vuforia Engine to Unity Project, то у вас на комп'ютер закачається деякий файл Unity Project типу, і простим кліком по цьому файлу ви зможете перейти до встановлення цього пакета, до інсталяції. У вас відкриється ось таке віконечко Import Unity Package. І просто натиснувши кнопочку Install внизу цього віконечка, ви зможете інсталювати собі пакет Vuforia в Unity вашому. Перевірити, чи інстальований пакет можна, зайшовши в Windows, Package Manager, і подивитися, чи є у вас інстальований пакет Vuforia і яка версія інстальована. Наступний крок, який один раз хоча б потрібно зробити, це прийняти угоду розробника Vuforia. Тобто, якщо ви перший раз створюєте собі додаток за допомогою Vuforia, ви маєте зайти через меню Help
Vuforia Engine, Show Developer Agreement і натиснути кнопочку Accept. Тільки після цього можна, власне, приступати до подальшої розробки за допомогою пакета Vuforia. На електронну пошту, на якій ви реєструвалися, вам прийде підтвердження, що ви прийняли, власне, угоду розробника. І можемо переходити, власне, до розробки додатку. Для того, щоб створювати додаток, ви бачите, поки що ми в Unity ще нічого фактично не робили, тільки прийняли угоду розробника. Нам потрібно для кожного додатку доповненої реальності створювати так званий ліцензійний ключ. Для цього ми заходимо знову ж таки на сайті Vuforia у розділ Develop, обираємо License Manager і натискаємо кнопочку Get Basic, тобто взяти безкоштовний базовий варіант ключа. Тобто, якщо у вас, скажімо, буде там не більше 1000 користувачів додатку за місяць, то Vuforia надає можливість використання безкоштовних ліцензійних ключів. Із нюансів потрібно вказувати тут відразу назву нашого додатку доповненої реальності, тобто назву нашого проєкту в Unity ми відразу тут вказуємо, як ви бачите зі слайду. І даний ключ ми відкриваємо на сайті Vuforia, копіюємо його і вставляємо у Unity у відповідно вікні Windows Vuforia Configuration. Наступний крок, знову ж таки, на сайті Vuforia ми переходимо у наступний розділ Target Manager і створюємо мішені або цілі для проєкту. Для цього ми створюємо базу даних, натискаємо кнопку Add Database і створюємо в себе на пристрої, хто хоче, може, звичайно, у Хмарі спробувати, створюємо базу даних цілей нашого майбутнього проєкту. Звичайно, створюється база даних, оскільки може бути не одна мішень, а декілька мішеней для проєкту. Коли, скажімо, база даних створилася, наступний крок – ми відкриваємо цю базу даних і до неї додаємо чергову мішень, чергову ціль. Ця мішень може бути різних типів, як ви бачите на даному слайді. Для лабораторної роботи, для початку роботи ми виберемо просту ціль, просту картинку як мішень. Для того, щоб додати в базу даних цю ціль, нам спочатку потрібно знайти цю просту картинку. Простою картинкою може бути будь-яка картинка, в тому числі завантажена з інтернету, створена самостійно і так далі, на якій є якийсь досить такий складний рисунок, щоб вона була унікальною, щоб вона вирізнялася серед інших і саме вона використовувалась як мішень у нас. Досить часто якось такі цілі картинки використовують елементарно купюри. Ви теж можете використовувати купюру українську, оскільки перевага такої мішені, її не потрібно роздруковувати, вона є в наявності в кожного, але, звичайно, потрібно використовувати широко якусь розповсюджену купюру. Вибравши графічний файл, зображення вашої картинки, ви завантажуєте його у базу цілей, фактично. Що ж може бути мішенями, тобто які інші можуть бути цілі, які підтримуються Vuforia? На сьогоднішній день Vuforia підтримуються так звані Image Target, про які ми тільки що вже говорили з вами, тобто базовий такий вид
цілей, мішеней, звичайні картинки. Можете, так би мовити, використовувати їх. Наступний вид мішеней – це мультімішені, які раніше називалися куб або кубоїд, тобто це мішені у вигляді прямокутних паралелепіпедів, в тому числі куба. І у якості таких мішеней можуть використовуватись різноманітні такі кубічні прямокутні об'єкти, паралелепіпеди, тобто ті об'єкти, які схожі на куб у нас, на паралелепіпед, тобто це може бути якась упаковка з-під якихось сухих сніданків, це може бути сірникова коробка там, чи якась будь-яка інша коробка. Така фігура складається у нас із 6 площин, і для того, щоб створити таку мішень, таку ціль, нам потрібно буде заготовити 6 картинок для кожної з них і завантажувати. Тепер, напевно, ви зрозуміли, чому ми використовуємо просту картинку для початку, так? Щоб не мучитись відразу із 6 картинками. Далі, наступний вид цілей – це циліндричні цілі. Тобто це такі мішені, які в загальному випадку є усіченим конусом. І можливо для цього конусу задавати діаметри основ. Якщо однакові діаметри, то вийде циліндр. Так? Для того, щоб створити таку мішень, нам потрібно з одного боку буде вказати діаметри основ, а з іншого боку додати 3 картинки. По одній для кожної з основ і одну для бічної поверхні. І нарешті останній тип об'єктів, які підтримуються віфорією, це 3D-об'єкт. Тобто існує розроблена компанією Віфорія програма для сканування, яка дозволяє сканувати відносно невеликі об'єкти. І тому ми можемо використовувати як мішені, як цілі навіть 3D-об'єкти. Але повернемося до наших задач. Отже, ми створили з вами деяку базу даних для нашого додатку доповненої реальності, завантажили у цю базу даних одну єдину картинку просту, бачимо рейтинг її 5 зірочок, тобто Віфорію дана картинка задовольняє. Наступний крок, ось цю базу даних нам потрібно завантажити із сайту Віфорія. Для цього ми просто натискаємо кнопочку Download Database і, власне, використовуємо платформу Unity Editor, тобто для Unity завантажуємо цю database. Знову ж таки, вона завантажиться у вигляді пакетного файлу Unity і простим кліком по ньому, нічого не потрібно ніде розшукувати через меню, тобто завантажився файл, клікаємо по ньому і він підвантажується у нас в Unity і пропонує імпортувати пакет, ви бачите, так як це зроблено на картинці. Тобто ми просто робимо install і база даних імпортується у нас. В результаті імпорту бази даних у нас у папочці Assets, тобто у вікні Project, папочка Assets і далі підпапочка Editor є, папочка Віфорія, а в ній є Image Target текстури. Ось туди завантажиться, власне, наша картинка і завантажиться, власне, фактично ось ця база даних таким чином, оскільки в базі даних в нас всього лиш одна картинка. Далі можемо вже використовувати, власне, завантажену картинку як мішень, і на цю мішень ми можемо приєднувати тепер якісь об'єкти. При цьому об'єкти можуть бути дуже різні, тобто ми можемо на цих мішенях створювати якісь моделі, 3D-моделі, використовувати ось ті моделі, що ми створили з вами раніше в блендері чи в Маї. Ми можемо робити на мішенях віртуальні кнопки, якісь відео, картинки, які будуть з'являтися, багато-багато всього.
Тому давайте спробуємо зараз з вами це зробити. У вас в презентації є слайди покроково, що потрібно робити, працюючи із додатком вашим далі вже, після того, як ви провели ось ці всі підготовчі роботи з Vuforia. А я перейду, власне, зараз у Unity і покажу вам всі ось ці кроки ось у такому візуальному режимі. Отже, перший крок, який вам потрібно зробити в вашому новому проєкті, після того, як ви зробили всі налаштування з Vuforia, вам потрібно видалити з основної сцени main-камеру. Ви бачите в мене замкнуту сцену, основна сцена не містить зараз основної камери. І замість неї, зайшовши в меню Game Object, вибрати тип об'єкту Vuforia Engine і вибрати об'єкт AR-камера. Таким чином, на сцену додається спеціальна AR-камера, яка і дозволить фактично нам далі створити потрібний додаток. Наступний крок. Ми маємо на сцену додати якийсь об'єкт, який фактично буде нашою ціллю. І ви бачите, що, знову ж таки, в GameObject в об'єктах типу Vuforia Engine доступні різні типи об'єктів. Тобто у нас тут є, бачите, і Image Target, і Multi-Target, і Cylinder Target, і так далі. Ми домовились з вами, що для початку працюємо з Image Target, з простим ось таким об'єктом ціллю. Ось ми додали Image Target, але бачимо, що фактично, по ідеї, повинна була б з'явитись наша картинка з бази даних, тут використана мала б бути як ціль, але автоматично в нас нічого не з'явилося. Нам треба провести деякі настройки параметрів через те, що у нас передбачається, що Image Target ми можемо створити тут просто з картинки розмістивши, так? А можемо зробити настройки, тобто вибрати з бази даних. Для цього нам потрібно вказати, яка ж база даних буде використовуватись. Вибираємо нашу базу даних для нашого проєкту, ту, яку ми підвантажили. І як тільки ми вибрали базу даних, відразу ж єдина картинка, яка в базі є, на даний момент підвантажилась, ми бачимо її на сцені. Наступний крок нам потрібно додати тепер сюди модель. І ось тут починають виникати цікаві питання у вас, яку ж модель сюди додавати. Звичайно, що ви створюєте додаток доповненої реальності із тими моделями, які ви створили у попередній лабораторній роботі. Тобто у вас є, наприклад, модель ракети з анімацією, ви її можете сюди завантажити, цю модель. Якщо ж хтось створював іншу якусь модель, він може завантажити її сюди. Але бувають і інші проекти, не тільки ракети ви створюєте, і бувають ситуації, коли потрібно шукати десь моделі і шукати десь анімації під ті моделі через те, що, скажімо, задача створення анімації під модель така досить непроста. Не у всіх є відповідне обладнання для того, щоб зробити якісні, скажімо, анімації людей і так далі. Тому можна, звичайно, і всі спеціалісти використовують ті анімації, які вже напрацьовані кимось. І зараз ми з вами подивимось, як же можна, де ж можна знайти гарні анімації і використати для своєї гуманоїдної моделі. У лекції у вас є посилання на один із сайтів, на яких наявні у вільному доступі, доступні до скачування різноманітні модельки.
І от перейшовши на даний сайт, ви можете, скажімо, для свого якогось проєкту обрати собі потрібну модель, яка вам подобається. Так? Я от для прикладу обрала ось таку модель Еріки. Далі, перейшовши у розділ анімації, ви можете обрати анімації і накласти їх на дану модель. Тобто ви можете використовувати вибрану будь-яку вашу модель, використовувати із тими анімаціями, які вам подобаються, і закачувати їх через кнопку Download. Тобто ви можете скачати з цього сайту собі декілька анімацій для однієї і тієї ж моделі. Коли ви робите download для моделі, скачувати модель краще у форматі FBX for Unity, для того, щоб модель гарно працювала у вас. Далі, обирати для моделі краще T-позу, так звану, якщо ви скачуєте основну, власне, модель, і, скажімо так, скачувати фрейми, припустимо, якщо вибирати, так, то великої різниці, скажімо, для анімацій, саме якщо ви будете скачувати анімації, то немає чи 30, чи 60 фреймів per second, просто модель буде в 2 рази більша. Припустимо, я вже скачала собі і модель з цього сайту, Еріку деяку, і скачала декілька анімацій. Скачала анімацію Zombie Idol для стану спокою, скачала анімацію Walking і скачала анімацію Breakdance. Тепер повертаємось у наш проєкт і почнемо працювати, власне, із моделлю. Тобто створимо окрему папочку для нашої моделі, назвемо її як завгодно по імені вашої моделі. Повторюю, у вас буде це ракета, можливо, і для неї буде проста, можливо, одна анімація, а я показую більш складний приклад із декількома анімаціями відразу для моделі, і тому використовую ось модель таку, для якої вже є готові декілька анімацій. Тобто зараз я завантажила модель Еріка у Unity, і у мене ось з'явилась така модель. Ви бачите, що вона поки що біленька така зовсім, тобто не бачимо ми текстур. Тобто потрібно створити папочки під текстури. І під матеріали. І після завантаження моделі переходимо у, скажімо, розділ, вкладочку «Матеріали для моделі» і добуваємо ось текстури в текстури, фіксимо помилочки, добуваємо матеріали в матеріали. І наша моделька, бачите, вже текстури, матеріали для модельки застосовуються таким чином. Далі переходимо до анімацій. Якщо у вас всього одна анімація і вона завантажена разом з моделлю, ми бачимо, тут є якась анімація, так, для цієї модельки, то ми можемо просто настроїти її тут,
от в розділі анімації, тобто скажімо, перейменувати якось от по-людськи, щоб це було не міксамоком, а назвати, що це у вас за анімація, там якийсь запуск ракети чи анімація вогню, наприклад. Далі, якщо вам потрібно, скажімо, якщо у вас там анімація якась вогню і ви хочете зациклити, значить зробити відмітки ось такі відповідні, що зациклити цю анімацію, от, і так далі, зробити необхідні настройки. Але ми зараз з вами розглянемо, як же зробити декілька анімацій для нашої модельки. Отже, створюємо папочку. Так, apply забула зробити для завантажених матеріалів наших. Так. Отже, створюємо деяку папочку, називаємо її Animation. І зараз в цю папочку ми будемо завантажувати ось ті завантажені вже з нами модельки з анімаціями різними, які ми тільки що з Mixamo завантажили. Ось у нас, так, щоб було видно, ось таким чином розділимо. Отже, у нас є якась анімація idle, почнемо з нею. Завантажуємо в папочку анімації. От, завантажилась у нас анімація, звичайно, із моделлю. Нам все це не треба звідси. Нам потрібно для того, щоб зробити ось такі різні анімації, тільки ось ця анімація стану спокою. Через те ми її звідси копіюємо з моделі за допомогою клавіш Ctrl-D. Беремо, ось робимо копію цієї idle анімації. Всю модель видаляємо, вона нам не потрібна. Перейменовуємо анімацію, пишемо, що це в нас idle animation. І таким самим нехитрим способом створюємо і інші анімації, завантажуємо. Наприклад, анімацію Walking зараз завантажимо сюди Breakdance анімацію, так, і виділимо Ctrl-D, виділимо зараз Walking зробимо, видалимо лишнє. І так само копіюємо Dance анімацію. Ось у нас таким чином є 3 анімації. Залишилося якимось чином нам ці анімації використати на нашій моделі. Давайте перш за все зробимо наступне. По-перше, нашу модель, ось ту, яку ми завантажили, розмістимо на сцену, на Image Target. Ось у нас з'явилась моделька на сцені. Вона стоїть до нас задом, це нас, можливо, не влаштовує, і ми трішечки її повернемо для того, щоб наша моделька стояла до нас передом, може боком комусь більше подобається, щоб краще бачити її вигляд. От якось так, можливо, на півоберта повернемо модельку. Збережемо наш проєкт. От. І вже на даний момент у нас на сцені є ціль якась, є якась модель, і ми можемо перевірити, що ж у нас вийшло. Для цього нам потрібно запустити фактично нашу гру і піднести, наприклад, до камери на комп'ютері, піднести картинку із зображенням, перевірити, чи на картинці буде виникати ось така модель.
Давайте запустимо тепер наш проект, перевіримо, як же на даний момент він працює. Чи буде відображатися по картинці у нас модель? Ви зараз бачите мене на екрані. І оскільки в мене немає паперової картинки, я дуже по-лінивому сьогодні роблю. Тобто з екрану телефона показую картинку, і ви бачите, що у мене все окей. Вже по моїй картинці цілі от перед вами з'явилася модель. Якщо ви завантажите свою картинку, звичайно, в свою базу, підкрутите до свого проєкту і поставите свою модель ракети, звичайно, у вас на ваших телефонах перед вашою камерою комп'ютера з'явиться ваша ракета, по ідеї, якщо ви все робили вірно. А тепер повернемося до наших анімацій і попробуємо трошки ускладнити все, тобто зробимо так, щоб наша моделька не тільки з'являлася, а ще й робила якісь рухи і переходила із стану в стан. Отже, давайте з цією метою створимо для нашої моделі так званий Animator Controller. Через праву кнопочку мишки Create обираємо Animator Controller. Називаємо якось, наприклад, Еріка. Еріка Animator. Можемо розмістити його в папочку ось цю, що для анімацій, щоб в нас все, що пов'язане було з анімаціями, розміщено було тут. І тепер важливий момент, для того, щоб цей контролер працював разом ось з цією моделлю нашою на сцені, нам потрібно цей контролер розмістити на цю модель, оскільки зараз ми бачимо от в інспекторі лише параметри моделі. Через те перетягуємо контролер на модель, і ось у нас з'являється підключений Erika Animator Controller до цієї моделі. Далі, наступний крок, давайте попрацюємо із аніматором, перейдемо у вікно аніматора. Тут у нас, власне, стандартні тільки стани наявні на даний момент. Ми хочемо, щоб працювали ось всі ті анімації, які ми з вами підготували для даної модельки, які в нас є. Тому завантажимо, давайте сюди в це вікно аніматора ось ці анімації. З початкового стану в нас перехід буде спочатку в анімацію idle, нехай стану спокою. Далі, наприклад, зі стану спокою нехай наша моделька переходить, починає йти, а потім нехай потанцює. І зараз просто для простоти самої моделі, для демонстрації, ми зациклимо ці анімації, тобто перехід буде з idle walking, з walking в dance, і далі по колу ось таким чином в нас будуть здійснюватися анімації. Так ми собі плануємо. Звичайно, ось анімації, якщо ви хочете запускати їх окремо, якусь одну, бажано робити ось зациклення, loop-time, цей параметр встановлювати, для того, щоб анімації повторювалися, якщо от ви, наприклад, лише одну анімацію будете викликати. Отже, перевіримо тепер, як же працює наша модель. От тепер, по ідеї, вона повинна не просто відображатися, а переходити із стану в стан. Для
перевірки моделі знову ж таки запустимо Game. І пред'явимо камері нашу картинку. Ось з'явилася модель, і ми бачимо відразу, що вона стоїть спочатку у нас, далі починає йти, далі починає танцювати, і знову переходить в стан спокою. Тобто все в нас вийшло з вами. Якщо ви не хочете працювати з Mixamo або десь шукати щось на сторонніх сайтах для ваших таких прототипів створення і так далі, ви можете використати наявні асети, які є в Unity Asset Store, наприклад, Vuforia Core Examples. І за допомогою цього асета розглянути інші приклади створення додатків доповненої реальності. Ви побачили вже, як це просто робити. Основні принципи ви зрозуміли. Тепер ви можете освоювати і інші варіанти додатків. Даний асет, чому я його рекомендую, він має як заготовки цільових картинок, тобто вам не потрібно їх самостійно малювати, якось десь щось придумувати, шукати. Але, звичайно, що ці картинки потрібно також буде або роздруковувати, або собі на мобільний скинути, так як я це зробила, і спробувати. А також даний асет має цілий ряд цифрових активів, які ви можете використовувати і експериментувати із даним асетом. Із нюансів, які можуть виникнути у вас, коли ви підвантажуєте якісь інші моделі для своєї, наприклад, створеної модельки, це те, що анімації могли бути створені для моделей, які мають трошечки інший скелет, наприклад, ніж ваша модель, і може виникнути необхідність підкоригувати аватар. Для цього можна обрати аватар моделі, натиснути відповідну кнопку конфігурації аватара і погратися, так би мовити, підкоригувати необхідні вам нюанси. Ми з вами вже зробили найпростіший AR-додаток, з яким по пред'явленню деякої мішені, найпростішого виду мішені картинки, у нас розпізнає програма цю картинку, і на ній з'являється закріплена за картинкою, за Image Target, модель наша, яка навіть анімована. І ми подивились з вами, як можна зробити декілька анімацій для цієї моделі. Ось на такому принципі основані, скажімо, такі проекти, як книжки-розмальовки, скажімо. Тобто ми робимо базу даних мішеней більшу, тобто заносимо в базу даних ще декілька картинок, з розмальовками, звичайно, і для кожної картинки закріплюємо свою модель. Для кожного Image Target у нас буде своя модель, яка буде відображатися. Але нас зараз не цікавить розмноження, так би мовити, картинок. Давайте спробуємо зробити трішки щось складніше. Скажімо, те, що кидалось в очі відразу, це те, що наша модель танцює нібито у повітрі, тобто це не дуже так виглядає гарненько. І плюс хотілося б мати можливість якесь керування цієї моделі, тобто запуску танцю, наприклад, тоді, коли нам це потрібно. Давайте будемо вирішувати по порядку наші задачі. Отже, нам не подобається, що вона танцює в повітрі. Значить, давайте створимо на Image Target, створимо об'єкт якийсь, plane, наприклад, тобто створимо поверхню, на якій наша Еріка буде танцювати.
От ми створили зараз плейн відразу, ми можемо його упорядкувати, перенести тут по ієрархії, так, щоб у нас спочатку, наприклад, був плейн, потім Еріка. Звичайно, що можна підкоригувати, скажімо, якостю цей плейн через те, що він дуже в нас такий здоровенний вийшов, може не поміщатися навіть при тестуванні у вікні. Через те, давайте спробуємо його трошечки зменшити, скажімо, цей плейн до якихось таких розумних розмірів. Да? От. Так. І, можливо, навіть трішечки, от ми зменшили, давайте трішечки пересунемо, так, щоб цей плейн був більший ззаду, позаду Еріки, менший попереду. Ще трішечки звузимо. Ось таким чином ми його встановили. Тобто ви робите його на свій смак. І зрозуміло, що хотілося б, щоб ця поверхня якось виглядала у нас і виглядала, скажімо, трошки не так примітивно, не такою біленькою була. Через те давайте зараз ми робимо все для віртуальної кнопки, продовжуємо ніби друга частина нашої роботи. Давайте зробимо спеціальну папочку, все, що ми робимо в другій частині, Create Folder, будемо заносити в цю папочку, назвемо її Virtual Button. Якось так, да? Тобто все, що ми робимо для кнопки, у нас буде в цій папочці. І перше, що ми сюди занесемо, давайте знайдемо якусь текстуру для віртуальної кнопки. От в мене є тут заготовочки, а можете ви знайти собі якусь текстурку в інтернеті, яка вам подобається, і ми її перенесемо в наш проєкт, в папочку Virtual Button. І тепер давайте цю текстурку нанесемо на плейн. Так, тепер поверхня виглядає більш цікавою у нас. І наступний крок, який хотілося б зробити, це, звичайно, зробити кнопку для того, щоб керувати нашою моделлю. Отже, на Image Target спробуємо зробити віртуальну кнопку. Тут є такий пунктик, який називається Advanced. Ми заходимо у цей пунктик, бачите, і знаходимо тут пункт «Додати віртуальну кнопку» Add Virtual Button. І додаємо на нашій картинці, на Image Target, додаємо віртуальну кнопку. Ви бачите, от зараз, скажімо, в нас щось додалося, але її погано видно, наблизимо. Ось у нас прямо під ногами у нашого персонажа з'явилася ця віртуальна кнопка для керування. Дана віртуальна кнопка може бути налаштована нами зараз. От ми відкрили знову ж таки її у вікні інспектора. І перше, що потрібно зробити при її налаштуванні, це змінити ось цей параметр Sensitivity Setting від Low або на Medium, або на High, для того, щоб наша кнопка краще реагувала на наші натиснення. Також зверніть, будь ласка, увагу, що за умовченням наша кнопка по осі Y трішечки піднята має бути над нашим Image Target. Image Target у нас вгору координата Y йде, має 0 координату, а Virtual Button має 0,0001. Тобто
Для чого це робиться? Для того, щоб, власне, вона виступала ніби трішечки у нас над поверхнею, і на неї і вона, власне, реагувала. Знову ж таки, з віртуальною кнопкою можна зробити маніпуляції, тобто віртуальну кнопку можна перемістити по поверхні туди, куди ви хочете, там, щоб вона розміщувалась на нашій картинці. От ми бачимо, проступає наша картинка, так? Ми її давайте винесемо трошки вперед, перед моделлю на нашій Image Target, так? І я б рекомендувала її зробити побільшою трішечки, тобто розширимо її, scale зробимо ось таку, для того, щоб легше було тестувати нашу цю першу модель з вами, побачити, що кнопка працює і так далі. Так? Отже, після таких мінімальних настройок кнопки, наступним кроком може бути зробити цю кнопку видимою. Через те, що якщо ми зараз з вами протестуємо, запустимо Play, наш додаток, то кнопка не буде поки що видима, вона Virtual Button у нас. І щоб зробити її видимою, давайте додамо на неї також якусь поверхню. Тобто create 3D object, знову ж таки, plane. Даний plane у нас теж досить великий, як ви бачите. Його теж потрібно підкоригувати, підправити до розмірів кнопки бажано. Так. Що я зараз, власне, і роблю. Щоб видимі границі кнопки співпадали із нашою віртуальною кнопкою. І, звичайно, що хотілося б, щоб якось виглядала наша віртуальна кнопка цікаво. Через те ви можете створити матеріал якийсь для кнопки. Давайте ми його створимо. Create. Назвемо його все рівно як. Матеріал якийсь. От. Ви можете змінити шейдер для Button Material, вибрати якийсь із шейдерів, який буде вам, скажімо, більш придатним для відображення кнопки. Наприклад, візьмемо User Interface Default Shader. І також ви можете налаштувати тут колір для матеріалу свого. Наприклад, виберемо, нехай у нас буде червоненька кнопочка, і бажано зробити її напівпрозорою, так, відлагодити параметр прозорості. Для чого? Для того, щоб наша віртуальна кнопка, якщо ви десь там помилитесь по рівнях, все ж таки спрацьовувала. Так, тепер зрозуміло, що потрібно матеріал нанести на наш створений plane. Матеріал нанісся, однак ми його трішки погано бачимо. Через що? Через те, що plane у нас знаходиться в координатах 0, 0, 0, так? А сама Virtual Button трішки піднята ніби над ним. Через те
Можливо, трохи погано відображається ось ця червоність, але зміни ви бачили на кнопці, а саме головне, що ми побачимо їх зараз при тестуванні, власне, нашого додатка. Але перш ніж перейти до тестування, давайте зробимо ще деякі моменти от, з настроюванням віртуальної кнопки, а саме нам потрібно відпрацювати наші анімації трішки по-іншому і написати скрипт, власне, який буде дані анімації запускати. Через те наступний крок в лекції вам надано текст скрипта для віртуальної кнопки. Давайте зараз створимо папочку Scripts і в цій папочці створимо скрипт відповідний і скопіюємо його з лекції. Я, власне, вже створила таку папочку, от в мене є папочка скрипти, а вам потрібно її створити. Слідкуйте за тим, щоб папочка ця скрипти не була в едіторі, з яким ми тільки що працювали в есетах, щоб не було лишніх помилок. Тобто в есет окрему папочку скрипт створюєте і в цій папочці копіюєте з лекції скрипт, який у нас буде, власне, керувати нашим персонажем. Ви зараз бачите цей скрипт, от відкритий в інспекторі, тобто із цікавинок, так, які ми тут бачимо по скрипту, у нас є, скажімо, обробка подій, обробка натисненого стану, ми задаємо дії, які будуть по натисненню кнопки, а саме включення анімації деякої, яка називається, у нас має називатись Object Animation. Тобто, якщо ви будете даний скрипт використовувати, ви маєте зробити ось анімацію якусь, перейменувати в Object Animation. І якщо у нас кнопка буде не натиснена, тоді у нас нічого має не гратися. Так? None має бути деякий ось такий стан заданий. Отже, або ви змінюєте тут назву Object Animation на назву своєї анімації вже існуючої, або ж пишете свою анімацію, перейменовуєте в Object Animation. От, і, власне, що ще зробити, зараз ми з вами подивимось. Тобто, після того, як створили ми ось цей скрипт, а ви, власне, його просто скопіювали, даний скрипт, звичайно, щоб він спрацьовував, ми наносимо на наш об'єкт Image Target, перевіряємо. От S-Virtual-Button Script тут з'явився, але у нас є два віконечка, от наші дві змінних, які не заповнені. Тобто нам потрібно на ось ці клітинки в Unity занести відповідні об'єкт, відповідний Virtual-Button нашій змінній. Ну, це у нас об'єкт, власне, сам Virtual-Button. Ми його перетягуємо сюди. І занести об'єкт, який в нас матиме анімацію, тобто наша Еріка, яка матиме якісь певні анімації. Отже, зараз ми зі скриптом фактично закінчили роботу, тепер нам залишилось налаштувати анімації для Еріки. Давайте перейдемо у вікно аніматора і подивимося, що ж у нас було. У нас тут було аж 3 анімації, але серед них немає тієї, яка нам потрібна. Через те ми просто повидаляємо зараз все і зайдемо
нашу папочку анімації. Отже, нам потрібно створити з вами тут деяку анімацію ось з такою назвою Object Animation. Давайте просто скопіюємо через Ctrl-D, копіюємо нашу анімацію Dance, і вона в нас саме буде Object Animation. Для того, щоб не помилитися із назвою, візьмемо, от прямо тут у нас є Object Animation. Ця назва, дивимося, можемо скопіювати ось таку назву. І будьте уважні через те, що реєстр літер, тобто чи великі літери, чи маленькі латинські, має значення для нас. Перейдемо в анімації. Тепер нашу Dance перейменуємо на Object Animation. Як ви бачите, щоб запобігти помилки, я просто копіювала цю анімацію. І перенесемо анімацію на наш аніматор. Але ми хочемо, щоб у нас трошечки все по-іншому працювало, тобто з початкового стану переходило не на танець відразу, а ми хочемо, наприклад, щоб у нас спочатку наша Еріка стояла, а потім лише по натисненню кнопки вона танцювала по Dance Object Animation. Отже, створимо стан, який так і буде називатися None, так само, як у нас в програмі, стан, в якому нічого не відбувається, тобто наша Еріка стоїть. І цей стан встановимо як дефолт. Тобто при початковому завантаженні програми у нас Еріка має стояти, нічого не відбувається, і лише по натисненню кнопки у нас має запускатися анімація Object Animation з нашої програми. Запускаємо наш додаток. Пред'являємо картинку, я її роздрукувала. Так. От рука попадає в зону трішки і модель звоїть. Ось стабілізувалась модель, наша стоїть. Тепер заносимо руку на віртуальну кнопку. Модель починає танцювати. Трішки можлива затримка, не відразу спрацювання йде, але поки рука над кнопкою, на жаль, Plane закриває руку, то модель стоїть. Забираємо, модель стоїть, вносимо знову руку на кнопку. Так, натиснули на кнопку чи ні? Модель працює, танцює. Так, отже, з невеликою затримкою це працює так, як ми передбачали. Я вас вітаю, то ми створили тепер додаток ще й з віртуальною кнопкою. Отже, в лабораторній роботі ви можете створювати і інші варіанти додатків доповненої реальності. Я сподіваюся від вас побачити цікаві роботи з іншими елементами і з вашими моделями. Так, і протестувати роботи, звичайно, можна не тільки так, як це зробила я, за допомогою веб-камери мого комп'ютера, але, звичайно, ви можете зробити і збірку, тобто під ту платформу, під яку хочете, тобто зайти в Building Setting і зробити, скажімо, збірку під Android, але для цього у вас на комп'ютері потрібно встановити Android CDK, наприклад. І відповідно для інших платформ, якщо ви хочете щось зробити, також потрібно буде встановлювати відповідне програмне забезпечення. Я вам бажаю успіху у виконанні цієї роботи. До наступних зустрічей!